Щодо головних досягнень візиту. Позиція перша. Не випадково, що саме під час перебування української делегації були оприлюднені нові санкції Сполучених Штатів Америки проти Росії і продовжені старі. Не випадково, що ми обговорили питання санкцій, які були проголосовані в Сенаті, обговорили їх і в Конгресі, і в адміністрації. В першу чергу нас хвилює, і ми маємо це використати. Це санкції, які присвячені Північному потоку-2. Це надзвичайно серйозна загроза для України, яку формує Російська Федерація, головна мета якої не є абсолютно аж ніяк, ні економічна, ні енергетична, мета позбавити Україну 2 мільярдів доларів, які Україна отримує за транзит. Це помста за Стокгольм, це помста за рішучі антикорупційні реформи в енергетичній сфері, і Сполучені Штати Америки продемонстрували нам повну підтримку, яка була закладена в рішення, яке було прийнято, в тому числі під час перебування української делегації. Третя позиція – це прийнята Світовим банком. Ми проговорили про це з президентом Світового банку паном Кімом, з президентом Міжнародної фінансової корпорації, стратегії Світового банку щодо України. Це є пряма стратегія підтримки реформ, яку всі інструменти якої сьогодні знаходяться в Світовому банку, і уточнення, деталізація плану реформ з Міжнародним валютним фондом.